Ціна на газ буде 7 гривень від 19 копійок для тих, хто має плиту або газову колонку. Для приватних будинків з опалювального сезону 200 кубів буде 3 гривні 60 копійок. Все, що більше 200 кубів, буде 7 гривень 19 копійок. Але хочу звернути увагу, що в Верховній Раді працювала робоча група. Вона з'ясовувала обґрунтованість тарифів. Сьогодні на офіційному сайті Верховної Ради є звіт робочої групи. На жаль, він ще з травня місяця не був зачитаний в залі Верховної Ради. Ну, тому передували такі умови. По-перше, звернувся прем'єр, він сказав, що він долучить світові аудиторські компанії, щоб вони перерахували тарифи, підтвердили чи ні. Ми вже бачили і їх звіт. Ми побачили, що світові компанії просто математично, ну, просто взяли калькулятор, їм дали цифри, вони перерахували, сказали, ну, от математично коректні. Думаю, що це трошки не те, чого ми очікували, ми хотіли всі побачити по суті. І хотілося б і в цьому звіті, якщо ми подивимося, ми побачимо, що висновок робочої групи, що тарифи завищені і вони не обґрунтовано завищені. І вони підлягають терміновому перегляду.